Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Сьогодні 2 травня. Природа пробуджується, навколо буяє зелень та цвіт. Однак українці продовжують рахувати дні цієї страшної війни. Сьогодні 68-й. Клітинка 2 травня в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова зафарбована у фіолетовий колір, адже дія сонячного затемнення ще триває. Окрім цього, сьогодні понеділок – день місяця, який відомий своєю мінливістю. В понеділок завжди можна було очікувати різких змін, турбот, занепокоєння. Понеділок – тяжкий день, як ми завжди говоримо. Тож, хоч це і перший день тижня, та для старту справ його використовувати не варто. З 6 ранку 11 хвилин, тут і далі час вказує за містом Київ, розпочався третій місячний день, символ якого – барс або леопард. Взагалі, третій місячний день – час активного втілення в життя планів, початку реалізації всього того, що було задумано в перший місячний день. Однак, зважаючи на інформацію вище, зі стартом важливих справ краще зачекати. Та бути пасивними також не варто. Займіться домашніми справами, прибиранням в домі, поновленням запасів, підтримання необхідної кількості провізії зараз особливо на часі. З 5:32 розпочався 13-й сонячний день, символ якого – зірки. В описі цього дня вказано, що він несе мир і рівновагу. Рекомендується сьогодні займатися астрологією, вихованням дітей. З 13:15 до 13:47 місяць буде без курсу. Ви вже знаєте, що в цей час потрібно бути особливо уважними та обережними під час роботи та за кермом. Якщо маєте можливість, краще влаштуйте в цей час обідню перерву. Якщо ви запланували на сьогодні городні роботи, то вважайте, що навіть рослини, посаджені в період місяця без курсу, дають менший урожай. О 13:48 місяць перейде з земного тельця в повітряні близнюки. Для періоду місяця в близнюках характерні – швидка зміна настрою, емоційність, контактність, висока швидкість реакцій і мислення. Може проявлятися певна метушливість і непосидючість, бажання братися за кілька справ відразу, а також прагнення більше рухатися і спілкуватися з людьми. Якщо відслідкуєте такий стан в собі, спрямуйте енергію в правильне русло. Відгукніться на прохання про допомогу фізично чи інформаційно. Наприклад, допоможіть волонтерам з опрацюванням великої кількості інформації, з пошуком товарів для військових та переселенців. Напишіть інформативну статтю чи пост для своєї аудиторії. Соціальні мережі – то потужна сила. Щодня безліч людей благають там про допомогу. І, звичайно, є безліч пропозицій допомогти. А ви можете стати сполучником між ними. Загалом, сьогодні рекомендується інтелектуальна робота. Близнюки відповідають за верхню частину грудей – руки, плечі, легені, бронхи. Бережіть вказані органи та частини тіла. Корисно робити фізичні вправи на гнучкість для плечей та рук, особливо на свіжому повітрі. За проханням підписників з інших країн, які підтримують Україну та слідкують за щоденними астрологічними прогнозами, я буду додавати текст прогнозу, перекладений російською мовою в розділ «Спільнота» – російською «Сообщество». Друзі, війна триває, окупант не відступає, але і ми боремося, молимося і віримо в краще. Херсон – це Україна. Маріуполь – це Україна. Донецьк – це Україна. Луганськ – це Україна. Крим – це Україна. Кожен міліметр нашої землі – це Україна.